Не люблю фейерверков, особливо клены под моими окнами. У Брукліні запускають фейерверки заборонено. Але не глядячи на заборону, кожен год на моїй вулиці жихари перекривають рух транспорту і пускають фейерверки з середини вулиці. Поліцейський нагадав про безпеку і з'їхав. Приїхала ще одна поліцейська машина. Серйозний розбор. Двух хлопцов посадили в полицейскую машину и некуда повезли. Праз 2 гадзіны затрыманыя вярнуліся і працягвалі запускаць фейерверкі, але ўжо ў 300 метрах ад свайго дому.